Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо випуск новин з новин про війну. Тепер вже Росія звинувачує Сполучені Штати в присутності на Донбасі приватних військових компаній. Йдеться про приблизно 120 працівників таких компаній. І Шойгу, це міністр оборони Російської Федерації, говорить про те, що туди привезли хімічну зброю і готують відповідні провокації. Американську хімічну зброю, важливо. Да, сорі, я перепрошую. Для скоєння провокацій до міста Авдіївка та Червоний Лиман доставлено резерви невстановленого хімічного компоненту, сказав він. Крім того, він вважає, що НАТО перекидає війська на східний фланг, в тому числі з території Сполучених Штатів, і залучає до військової активності Україну, Молдову та Грузію, всі країни Східного партнерства Європейського, власне. Зацитую Шойгу, на навчаннях відпрацьовуються різні варіанти застосування коаліційних угрупувань проти Росії, залучення позаблокових держав Грузії, Молдови та України, прагнення Північно-Атлантичного альянсу залучити українські збройні сили несе загрозу безпеці, особливо зважаючи на спроби Києва вирішити силовим шляхом проблему Донбасу, сказав Шойгу. Ну, власне, от сказав, така от. Та й сказав та й сказав. А тим часом Сполучені Штати стежать за справою Петра Порошенка, якого обвинувачують у державній зраді, і в Твіттері посольства США в Україні є відповідне повідомлення. Сполучені Штати уважно стежать за справою проти колишнього президента Порошенка. Дуже важливо, щоб процес і результат ґрунтувалися на принципах верховенства права, а не політичних мотивах. А продовжую я цитатою посла Британії в Україні, уважно стежу за звинуваченнями, висунутими проти Петра Порошенка. Життєво важливо, щоб правоохоронні і судові органи займалися цією справою, як і будь-якими іншими, незалежно, неупереджено та професійно, забезпечуючи справедливість і повагу до процедур, повідомила Мелінда Сімонс. Ну, а українська правда повідомляє з посиланнями на джерела правоохоронних органів, що затримано начальника митниці Івано-Франківщини, йдеться про Святослава Пересунька. Його затримали в Полтаві, і за даними слідства, він вимагав із фірм-експортерів 10 тисяч доларів щомісяця. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті umn.ua. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.